20 осіб зібралися за підрахунками Суспільного минулої суботи о 9 годині на третьому поверсі Запорізької обласної державної адміністрації. На вакцинацію прийшли державні службовці та їхні рідні. Щеплення у 3 приміщеннях робила одна мобільна бригада вакцини Комірнаті компанії Pfizer. Протипоказань нету, можна все, ну, желательно не париться, не натирати місце уколу. Хорошо? Перші 30 хвилин ви відсиджуєтесь у нас. Ліана Черевко працює в апараті обласної державної адміністрації. Каже, прийшла вакцинуватися, тому що раніше не мала такої змоги, а також не хоче ризикувати життям своїх рідних. Я хворіла, і мені лікарі не дозволили. І як тільки дозволили лікарі, я прийшла вакцинуватися. У мене серйозне захворювання, і я захворіла на легені, тому чекали, коли пройде хвороба. І можна буде вакцинуватися. Я прийшла сюди для того, щоб інші, глядя на мене, прийшли вакцинуватися. По знайомству сказали, що сьогодні проводять. По знайомству сюди прийшли. Нам сказали, що тут відбувається вакцинація. Я і дружина, ми вакцинувалися. Щоб не хворіти, як мінімум, ми це зробили. У нас на роботі організували вакцинацію, але, на жаль, коли це було, ми хворіли і не можна було цього робити. Начальник відділу департаменту захисту довкілля облдержадміністрації Андрій Компанієць каже, нині щепився першою дозою вакцини. Загалом у його відділі вакциновані всі 5 співробітників. По-перше, потрібно бути свідомим громадянином нашої держави, тому я прийшов, отримав першу дозу вакцини. Будемо дуже сподіватися, що вона допоможе не захворіти, а також змінить, скажімо так, загальний стан захворюваністю в нашій країні, безпосередньо в нашій області. Це не перший раз, це, мабуть, вже чи 5-й, чи 6-й. Ми досить часто сюди приїжджаємо, досить багато людей тут вакцинується. Тим паче, що це субота, це дуже зручний час для більшості працюючих тут людей. Ми – мобільна бригада. Мобільна бригада – це бригада, яка приїжджає вакцинувати зорганізоване населення. Тобто є колектив, працюючий колектив, його керівник цього колективу збирає список людей, бажаючих вакцинуватися певною вакциною, заявлює, що вони хочуть вакцинуватися в кількості певної кількості осіб. Ми приїжджаємо і вакцинуємо цю заявлену кількість осіб. Іноді буває таке, що хтось захворів, хтось не доїхав, тоді залишається одна-дві дози, і щоб їх не виливати, не знищувати, не утилізувати, ми вимушені шукати людей. Це можуть бути також родичі, вони приїжджають, якщо когось супроводжували, або хтось з працюючих у цьому приміщенні. Тобто ми можемо вакцинувати залишковими дозами якихось інших людей. За словами Олени Головчанської, протягом 2 годин праці мобільної бригади 25 вересня в обласній державній адміністрації щепилися 67 людей. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.